У Борщівській центральній районній комунальній лікарні відкрили травматологічне відділення європейського зразка. Це допоможе вивести рівень надання медпослуг на якісно новий рівень. 5 років довелося витратити на капітальний ремонт травматологічного відділення Борщівської центральної комунальної лікарні. Але цей час і зусилля себе цілком виправдовують. Сьогодні як пацієнти, так і персонал відчувають, що і на Тернопільщині можна отримувати медичні послуги європейського рівня. На протязі 5 років ми створили оцю ситуацію, яку ви бачите зараз, чистоту, красу. Те, що немаловажно впливає на те, що хворий скоріше виздоровіє. Тому що стан, в якому він лежить, відіграє важливу роль. Коли є телевізор, коли є вай-фай, коли людина відволікається від своєї болі, тоді вона скоріше одужує. У Борщівській травматології провели заміну електричної проводки та встановили освітлення. Замінили систему водовідведення, встановили нову сантехніку та енергозберігаючі вікна. Здійснили повний ремонт приміщень. Палати оснастили ортопедичними ліжками із підйомними механізмами. Окрім того, для комфорту пацієнтів провели інтернет та підключили сателітарне телебачення. До усіх цих робіт активно долучався і медичний персонал. Багато прибирали, всі прибирання, все було на нас. Практично мили, виносили, заносили. Самі нашивали постільну білизну, наволочки, простині, подушки дівчата робили. Дуже багато допомагали нам працівники інших відділень. Практично нам дуже хочеться працювати вже в цьому відділенні. Вийти на якісно новий щабель надання послуг – стратегія розвитку Тернопільщини на найближчі роки. Цього року найбільшу увагу в області приділяють вторинному та третинному рівням медичної допомоги. Я вважаю, що той стан, в якому перебуває зараз лікарня, він достатньо оптимальний для того, щоб надавати медичні послуги вторинного рівня. Ми ставимо собі за мету покращення якісних медичних послуг і сам факт відкриття травматологічного відділення, в яке було вкладено кошти і місцевого бюджету 500 000 гривень, а також кошти і спонсорів майже 100 000 гривень, є свідченням того, що це може бути добра співпраця.